Зруйнована гімназія та пошкоджені приватні будинки. Окупанти двічі вгатили по Кумишевасі у ніч на 18 серпня. Про це повідомив сьогодні телефоном Суспільному голова територіальної громади Юрій Карапетян. За його словами, військові РФ поцілили по гімназії «Джерело». Від прямого влучання вщент зруйноване відділення початкових класів, і відновленню воно не підлягає. Вибуховою хвилею та уламками пошкодило й понад 10 приватних будинків. В них вибиті вікна, потрощені дахи та фасади. Загиблих і травмованих немає, сказав Юрій Карапетян. Стався о 23:30. Що саме це було, поки що не зрозуміло. Будуть зроблені експертні висновки. Ну, попередньо це чи то ракети, чи керування авіабомби, ну, не зрозуміло. Ну, більш за все, що це були якісь ракети, які саме, ну, невідомо також. Зараз це в стадії огляду, працюють правоохоронні органи, Служба безпеки України, фіксують сам злочин. Ну, тому завали ніхто не розбирає, це буде робитися після того, коли будуть зроблені висновки експертами, правоохоронцями. Потім буде працювати комісія нашої селищної ради щодо нанесених збитків. Будемо робити огляди, після цього будемо планувати вже якісь роботи щодо ліквідації цих наслідків.